Уло, всім привіт. Вітаю вас на стрімі по God of War Ragnarök. Сьогодні без камери відразу кажу. Значить так, привіт, пане Дмитро. Незабаром вихід Stalker 2 Серце Чорнобилю. Так, я це знаю. Зовсім незабаром. Прямо трішечки нам зосталося. Я цього вже моменту чекав. З 2019, по-моєму, року, тоді, коли його заанонсили. Чи з 17-го. Коротше, це з Григоровича з'явився пост, чи то в Твіттері, чи то в Фейсбуці, типа 2021 оцих стилі Сталкера було написано. Ну, але всі думали, що не в 21-му році, вже маємо 24-й, що досі не вийшов. Почекаємо. Привіт, пане Святик. Вітаю вас всіх. А ти це вже говорив, Андрей, ми це вже слухали в минулому стрімі. Розкажіть, будь ласка, як ваша п'ятниця, розвратниця, що робили, чим займали, що було цікавого? А ми, як я казав, проходимо далі God of War Ragnarök. Зараз ми заходимося в гостях у ОДІНА. Граємо за Андрея, цього тупоголового малого підлітка. Взагалі поперлося, вона не зрозуміло чого в цей Асгард. Типа, хоче захистити батька, поблакати там зоєм. То не бахати до ворогів приперся, ти, взагалі, ти засланий козачок малий. Ну, таку нам історію розказують, і що ж нам з цим приходиться борикатися. Ну, з одної сторони, це цікаво, ми подивимося тут на благоустрій цього всього діла. Чим тут займаються. Вітаю. Опа, він свалив. Пішли, піддивимось, пішли, піддивимось. Давай, Андрей, дивимося. Він пішов, значить, можна подивитися. Він забрав. Ну, я там бачив, там на листку було намальовано... На листку було намальовано оце дерево переходів. І я думаю, що Андрей допоможе Одіну з цим розібратися, і це, коротше, буде мати сильно погані наслідки для всіх. Ну, коротше, Андрей, як завжди, придурок малий і так далі і тому подібне. Так, яке моє завдання? Go back to Atreus' quarters. Ладно. Hey, you're back. Да, How I'm was it? back. Did father behave himself? Yeah, I mean, better than I would have expected, I guess. Is that the sword from grandfather's study? Oh Да. yeah, her name's Ingrid. Хай добалакають вже до кінця. Hi, Ingrid. Wow, all father must really trust you. Well, glad you survived your first day. Hey, me too. Tomorrow we talk about Valkyries. Definitely. Андрей, ну такий ж придурок. Ладно. Поїхали. А то можна підслухати. А давай вже це зробимо. Did you think that I would be? Well, it's... I'm not angry. I'm concerned. You know that's not what I want for her. You don't want her to have a sword. But it's not about having a sword. It's about what you use it for. I think you know what I mean. Yeah, I do. And I don't want that for her either, okay? You don't have to worry. She's a smart girl. Smarter than her father. Well, when you're right, you're right. Це не про цю малушу, з якою ми тільки що балакав. Каже, розумніша за Тура. Каже, Камхір, вони що, з Тором там у них... Лін Тріхін? Чи що? Well, Він це this Стіхін. has been a weird day. Да, це Exactly. дуже дивний день, бляха, Андрей. І такої підстави від тебе ніхто не очікував. Nicely equipped. What needs work? Upgradable. У мене якраз вистачає. Був білісний рунік, сумон, схев, сигніфікер людського. Давай прокачаємо чому. Менші кулдауни. Краще. Пане Дмитро хоче сало з горілку. Так, можна ж купити. Чекай, а може я ще щось можу зробити? Ну пішли вийдемо. Перед тим як спати лягти, правильно? У мене ще ж повинні бути якісь дії. Ну, скоріш за все. Тут не можна. Ти вже ні про що не балакаєш. А до гори можна сходити? Yeah, whatever, man. How are you feeling now? Що в них з очима, бляха? Чого вони наче...
А чим їх повиколювали, хз. Цей Одін наробив діло. Так, ладно, ну все, більше тут нічого немає, погнали. На завдання. Да, твоя маска. Члоки. Давай одягай її. А Кратос тут стоїть, сумує. Сидить, точніше. Ножик не взяв. Ну да, Кратос, такий в тебе син дебіл. Вибачаю за мій французький. Тож, батьківська душа не дасть спокою тобі, не дасть. Що ж поробиш? Good morning, brother. No news, I'm afraid. I have a plan. Do you now? Але переход був прикольний. The Norns. You found them once. Could you do so again? I could try, but Тільки прийшла, вже тут I don't see трави how тут that роси would help. The розкидає. fates of these lands, are they not? I would know what they know, You may not find them cooperative. as long as I find them. Where do we search? Midgard. But if Atreus is in Asgard, there's no getting him back without an army. We should be raising one. Yes, nothing like a catastrophic war to improve the situation. The boy seems quite capable, perhaps if you simply give him some time. You are not free of blame here. You encouraged his foolishness, his confusion. Правда, Тір, закрий свій Seek хлібало. war. But if Odin has stolen my son, do not doubt the lengths I will go to. Your nature has always been clear, Kratos. But you, Freya. War is a first resort. That's not the Freya I knew. I hope the Norns can give you the counsel you need. Perhaps mine is no longer of use here. Tyr, stop. This is no time to divide ourselves further. Come, sit, please. You have been quiet. Frankly, I'm surprised you of all people would seek out fate. But your instincts haven't let us down so far. Let's find the Norns. От вам і нове завдання — шукати нурнів. Хто б це не були. I only hoped to help the boy find his answers. And I failed. What's my role in all this now? Tyr, you're at the center of this. You always have been. That's why Odin imprisoned you in the first place. He's terrified of you. I doubt that very much. It's the truth. And not just because of prophecies. No one has ever united the realms as you once did. That is not who I am anymore. I know you feel that way now. I've lost myself before. More than once, but believe me, there is something beyond that. And what is that? Purpose. Purpose is the path that leads you to yourself. So you would have me accept my fate? Lead your armies into war, secure your vengeance. If securing our justice is not your purpose, then find another. For your own sake. Хорош. Так треба цьому Тірові хлібало закривати. Ти взагалі якийсь, не знаю, тряпка.
Тряпка, ще й тряпка під ноги просто. П'ятниця пройшла Don't потужно, try to щось. talk me into... Багато роботи розлив, через я розкриваю піво. Тоді смачного тобі пиво пиття. Я ніби більш-менш норм. Не знаю. Так можу сказати, ніби більш-менш норм. The Norns and their tales of our fates. It's everything I've walked away from. Давай ти, куховарка місцева. Це вся твоя робота. Стій там із закритим ротом, поняв? Так, XP available, use XP for skills, skill mods and upgrade. А де я маю апгрейдити скіли свої? Як? Only when I worry. How would Atreus get to Asgard? I'm sorry, but you'd have to ask Odin. He's got control of every path. I know how highly you esteem our expertise on such things, so Що мені з I'm sure головою? that's disappointing. He's just been one step ahead of us. Що ти з головою, Сіндрі? Що ти вдарив? Де я маю апнути... Weapons. Anything for Freya? All damage dealt is increased while running carriers of full deploy. Ну це мені не треба. Singular Kratos? increases також. Enhancements. О, це треба вкачати точно. Давай все тут, коротше, візьму собі. Так, що воно мені потім якось не мішалося в очі. Successful attacks against enemies clean small amount of Bifrost from Kratos health bar. Окей. Не треба взагалі питати, я повністю згоден з тобою. Так, припустимо. Це все я прокачав. Ресурси. У мене це є. Армори. Так, ось тобі типу всіх статах. Це прокачати не можу. Це в мене броня 5 рівня. 5. Амулет не можу прокачати, поки що не можна це зробити. Тоді цю хрінь качати не можу. Блейди також в мене ще немає нічого, щоб їх вкачати. У мене що, ручка тільки 2 рівня? Ладно, давай тоді прокачав ще до 4. Ну, типа. Хоча б до 4. Так, And for the меч. Valkyrie Queen? Так, не вистачає в мене What'll it ресурсів. be? Де прокачати мені скіли? Армури. Скіли. Так, реліквія. Що тут маєш? Burst of Rage. Throw you from 6 rounds into enemies. Та ладно, хай буде атака. Це вкачати. О, до речі, це можна вкачати. І реліквію можна вкачати. Давай тоді спартанську силу вкачаю, що вона мені дасть? Upgrade degree Spartan Rage Cost of each attack. Да, ну давай. За 8000 досвіду ще раз. Ні, це вже сильно дорого буде. Щит не хочу. Так де прокачка? Чого я не можу вкачувати? Це якийсь бред. Ну ось я вибираю собі. А де прокачка? Я цю хрінь можу, не можу теж звідси вкачувати. Select Auto Equip. Так, це є 2 рунічних сумону. Це стрілялка. Меч. Що за бредятина? Чому не можу всі прокачати?
Я дебіл, треба було просто рівень переключити. Ну курва, ну це ж треба було так по-тупому зробити. Ладно, мені по-любому ця рунічна атака, вона мені подобається. Тому давайте я її вкачну. Додасть мені ще вогня і ще більше демеджу. Це перша справа. А друга справа пішли сюди, в Левіафон. Continue holding R1 for a final blast which freezes enemies. Greatly increases the amount of frost status. Це подивіться, який демедж буде з цієї фігні, а? Які тут ще є атаки? Ну, ця така собі. Така собі. Коротше, оце саме прикольно. Давай її вкачну точно. А з тяжких атак в мене тільки одна є. Добре, припустимо. Все-таки я знайшов, де це знаходиться. Прекрасно. Для фрайки нема що качати. Ну все, тоді можемо йти. Грав перший РДР, Дмитро, як тобі? Hang on! I got something for you. Sindri! Coming! Before you go traipsing off into the dawn, I thought you'd like to have this back. Ви мені мій щит вернули, красавчик. Я вже інший прокачувався. Well, don't go getting too cheery about it. But you're welcome. I've collected what we need to find the Norns. Shall we go? А, ти зі мною йдеш, красава. Так, a shield gifted to Kratos by his beloved wife. Що додаєш? A shield favor balance of defensive options. Блін, це дає руни. Чекай, дабл тап. І парірувати можна ним. А цей може зарядити атаку. Окей. Ну, блін, чисто з логічної точки зору я б носив би той, який Аля подарила жінка, але цей дає руни. Ладно, тоді фіг з ним, не буду його переодягати. Neitho. I suspect we may have consequences to look forward to. Хто балакає? А, це білка. Squirrel. Ah, Master Kratos, my apologies. Madame Neithog's disappearance weighs heavily on my mind. She a friend of yours? Less a friend than another long-time tenant of the tree. She was here even before I arrived, and that was ages ago. To even think something could keep her away from her babies. Terrible, just terrible. Всі чати побуду пишу. Блін, а я не встиг подивитися, що ти мав написати сюди. А, святик, швидко видалив. Ну ладно. Піво. Так, вони мені, коротше, відкрили ще щось, да? Альфхейм. Очі Одіна. Чекай, основне завдання в мене в Мідгарді, а це мені відкрили Муспельхейм. В Муспельхеймі можна позадрачувати собі якісь ресурси. В Анахеймі нічого немає, і в Свартельхеймі також. А пішли тоді в Альфхейм. Зробимо додаткове завдання. Ось сюди мені треба в каньйони. Да. А після цього підемо в Муспельхейм. Робимо знову трошки додаткових квестів по задротам. What's there? We still have unfinished business there. We found a Hofgufa out in the Barrens, my lady. In terrible pain. We freed it, but there's another intern somewhere beneath the Forbidden Sands. A Hofgufa? I haven't seen one since I was a child. And what else? There's still that secret elven library in Alfheim. Lead the way. Багато хочу, та чого це багато? Не багато, нормально. I've expanded my inventory since we last spoke. Да, і що ти там прокачався? At your service. Я брехав, в тебе нічого нового немає, одно мені висвітлилось. Сіндрі, блін, не бреши. Що в неділю планую? Не знаю, ще не придумав. Але точно щось буде, і буде щось точно вдень, а не ввечері, бо ввечері є плани. Why was Freyr so revered here so quickly upon his first arrival? Well, to begin with, it wasn't his first arrival. А тут ще є дві херні Undiscovered. Там я багато що не зробив. Very few know this, but Freyr was one of the earliest До visitors речі. to
Трек. Back in the dawn of realm travel. Oh, a bit before my time. You tell. We believed for a long time that all the giants had died in the flood, until one of them appeared in Vanaheim. Her name was Gerv, and she came offering to teach us the secrets of traveling between realms using Bifrost light. Wait. Let us look this way. Much of the sand has been cleared away, but another storm rages beyond that pass, which must mean... Another У half-goofa. Львів поїдеш? Блін, везе тобі. Я б теж хотів би у Львів поїхати, слухай. Там ні разу не був якось так нормально, тільки пару разів проїздив. Коли автобусом з Варшави пиляв до Умані. Або навпаки з Умані до Варшави. I remember when Freya and I traveled to this realm as children. The desert was healthy and full of life back then. I can't help but fear that era has ended for good and our efforts here are futile. It's a fair concern. Healing this land will take more than a pair of singing half-goofa. But I have to believe in the long run, we're doing right by Alfheim. Чи так далеко ми йдемо, нічого немає. Так, що нові регіони, що у нас тут? Я передоле. 2 таких сундуки, 2 таких, 7 лор, 3 артефакти. 4 ворони. Well, best we start looking for a way underground. Да. Keep a lookout for a cave! Ні хрена не видно. Це ж таки. Такий вентеранс мені треба. Та перестань. Хочу спочатку до цієї херні побігти, це ж таки. Бочка. Блін, а мені, мабуть, треба було... Блін, мені, мабуть, треба було поїхати сюди... А, ось моя повозка за мною їздить, хорошо. Ладно, туди я не зайду. Окей, пішли на завдання тоді. Ей, не тікай, перестань. Я та повозка. Так, поїхали назад. Не туди. Десь сюди, ні? Херні реально легко запутатись. Так оце ж таке. Ну щось дає чи ні? Нічого не дає, ладно. Ну да, типу, про нього проїжджаю і все. Опаньки. Та ну ёптить, шмоптить. Бочки треба розбивати, в бочках лежать ресурси для мене. Ми ж не просто так розкидали, правильно? Jewelry. Oh? Put it on one of my horns. Let's see if I can pull it off. Тобі артефакт, бачиш? Так, до речі, виходить ще 2, да, всі артефакти інші тут знаходяться. Прекрасно. Значить будемо добувати. Без без ворона батько катається з бабиною. Ну да. Забрав жінку, а у них типа обмін відбувся. Кратос забрав жінку в Одіна, але віддав синка свого. Ну що ж, буває. An elven library. An archive of knowledge. No sign of the lighthouse. For now. Maybe they've left for the day, and we can browse at our leisure.
Так, треба бути дуже уважним. Мюллер розкрол. Так, то хочете почитаю собі? А ось тобі лор. Блін, якось ніяк не можу знайти час, щоб це все перечитати. Каза, коли я маю це зробити, тут так і багато. До цього всього. So, these are the Valine schematics, eh? You know of him. Так, ще й 2 з 4 сторінок я знайшов, да? Aye, one of the most gifted dwarven smiths around. Until he developed a conscience, anyhow. These texts alone are not enough to end the Elven War. But restricting their access only serves Добрий those вечір, пане who wish Денис, to добрий prolong вечір. it. Taking a page out of Odin's book. Як справлюся? Aye, quite the advantage for the Light Elves. Так, Treasure Map Forgotten Tower. Окей, розберемось. Дякую, що дивишся, приємно. Це в нас що таке? Piece of broken amulet. It can be used to love amulet to hold dish. О, до речі, з приводу амулета. А я сюди вже вставив тему, да? Так, до речі, в мене є на руни і на удачу. Захист кулдауни. Ладно, поки не буду міняти. Покликав Рому, щоб разом чай. Передавай Ромі привіт. Сподіваюсь, він не буде сильно гіркий. Хе-хе-хе-хе. This book is sealed, but there is an inscription. The console. Big Veer spoke of an egg. До речі, Рому самого покликав, чи взяв до Роми куль? Ой, Кратос, а чого ти сокиру тримаєш, але не тримаєш? Диви. А де твоя зброя? Ти? Звуки є, зброї немає. Нормально. The same name. Odds are he'd like a gander at that particular text. Тут, до речі, баги. Бачите, як буває. Ні, в нього чогось зброї немає в цьому режимі. А Рома сказав, без кулі навіть не клич. Ну... Рома шарить. Раз він таке сказав. Трошки фуфлижна ця бібліотека, я думаю, вона буде більше. Але ладно. All this knowledge of their ancestors, their shared history, poetry. Just sitting here. What a waste. Да, це тобі такий waste. Добре, шонку The Sense, Forgotten Sense, да? Мої цілі. Окей, все, я вже знайшов все, що тут мало бути, прекрасно. Опаньки. It appears the librarian would like a word. Чого хочеш, Sounds like she курва? wants that journal back. No. А ти що ви робиш? Nasty hit! You all right, brother? Shield strike! Ну іди сюди, падлюка.
Іди сюди. Та ёпта. Добиваю. Бля, оце вони крапові остались хаташ. Хе-хе. She thinks she's protecting them by hiding all this knowledge away. Our ally wishes to read this journal. We are taking the book. Все? А мені щось дадуть за те, що я її якби побив, ні? Ми тупо розвели на ресурси. Ну ладно. Атака потужна, повністю згоден. I'm impressed. Thought you were going to end her. When last we traveled here, after Faye passed, I killed an elf of great importance. The ramifications were dire for his people. I do not wish to make the same mistake twice. Правда, вже не недостатньо служить. Та взагалі там тоді кайфіт, слухай. То все. Сам саменький. Так, The Maven. Ну все, вже немає цієї Maven, ми її... Чуть-чуть підрівняли її брови, як то кажуть, підрівняли її фізіономію. Так, поїхали ось сюди, нам треба ці піски прибрати. Чекай, як його трекати? Трек. Ну, в очі б'є, ніхрена не видно. Так, звісно, треба типу вхід в печеру знайти, да? Та я теж бачу, ти кричиш. Перший тебе побачу. Фрея, блін. I hope Freyr will appreciate our work here in the desert. I wonder if he knows how poorly this realm has fared in his absence. Aye. Hearing the Song of the Sands again is a rare privilege, even if it's only a solo act. Or a duet, once this Hofgufa is free. This architecture. It is not of the Dark Elves. An abandoned ancient settlement by the looks of it. Built long before the Lightwell's creation. More hive matter as well. I'd say we're on the right track then. Можна в дві сторони піти так. Куди йти? Так, можна до гори піти взагалі. А твоя сокира. Якийсь трохи дивний шлях, щоб скоротити, але ладно. Як пане Дмитро, так Денис же ж написав, що доброго вечора всім. Там це ж стосується всіх, хто є на стрімі, і мене, і вас також. Тому... Оця претензія, мені здається, вона трохи невдала. А. Окей, сюди не здобув, добре. Blocked. Could I reach it from down here? Так можеш, стрельни. Сенс. This kind of hive material is sensitive to sound. How odd. Таке. Дивно, чого не відкривається звичайний When стрім. I last came here with you and Atreus, I assumed the absence of Alfheim's light was an aberration. I didn't realize it was covered by hive matter. Aye. And as far as the Dark Elves are concerned, it's that light column in the center of the temple that's the aberration. Just look at how old some of these surfaces are. Far older than the Lightwell, or even our trapped Halfgiffer for that matter.
That's quite the empathetic perspective, Mimir. Well, dangle from a burly god's backside for a few winters, and you'll find yourself looking for all sorts of new perspectives. Не бачив, тоді окей. Буває всяке. Блін, назвав стрім в гостях Одіна, а виходить, що ми там в нього якби і не побули особи в гостях на цьому стрімі. Ну ладно. More hive, but denser. Стрельни, що ти ждеш? Що мені треба з ним зробити? Too thick for that. Maybe the Twilight Stone on the ground will help. А, точно. Well, there you go. А, до речі, ця хрінь зосталася в повітрі. Що ж, недоработочка, недоработочка. Ладно. Enemy behind you, Kratos! Де? Це опять ці хріщ... А чого так мало хпшки в мене? У них тут гніздо їхнє 100%. Що? Живий, бачиш? Не виспав. А чому не виспався? Що сталося? Пан Дмитро. Так, поїхали. Забираємо цю скриньку. Що це таке? Живий чи ні? Блін, промажу. Enemy on the left! Light elves. Above you! Incoming poison! Де? Блін, альфа, до речі, дуже швидко замерзають. Подобається. Нормально насокирили, надію. Territory changes hands often in Alfheim, or so it appears. Big Veer did mention that these ruins have historical significance for the Light Elves. I assume they're only here to keep intruders out. Well, at least they tried. Да, at least they tried. I suspect the corpse below would disagree. А тут написано. Sacrifice. Так що там написано? Ладно. Не знайду вже, ну окей. Чого ти постійно вперед пускаєш? За тобою не можу пройти. Саме з малим.
джентльмен, чи ти просто так робиш, бо боїшся першим іти Кратус? Ікс. Так от. Good eye. Let's continue, shall we? Ну, пішли, тільки там ще був кудись прохід далі, не знаю куди. Ці зверху. А ну пішли назад. Подивимо, що то у нас таке. Чому в мене тут закрито, я сюди не можу пройти. Ну там скринька, добре, що я назад повернувся. Так би міг і попустити. Тільки за грім. А, сільвертір виконав. Хорошо. Ну що бронзовий? Де? А, блін, це ці роби запускали. Та бляха-муха. Прямо над головою полетіло. Так, і тут вже сільвертір компліт. Ну, добре. Де ти? Добив тут. I hope freeing these half-goofers will allow them to breathe again. It was a dazzling display once. The skies of Alfheim filled with their song. I imagine it's the lack of fresh light that's caused this pair to grow abnormally large. No use in having babies if there's nothing for them to feed on. Trying to protect their children from a harsh world. I can relate. Can relate, то can relate, добре. А це що за дірка в стіні зверху? Хтось забув, чи що? Так що якось від цієї фігні можна відбитись. Скоріше все, це зробиться зверху. Погнало. Ну окей, припустимо. Що сюди? Це кудись далі. А це знову, щоб виробити піски, так? Да? Це щоб виробити піски. А як мені зробити так, щоб я попав відразу в 3 штуки? Знизу. Так, один раз єсть. Припустим. I wonder if these two comprehend the choice they face once free. What choice do you speak of? The life cycle of the half-goofers. In order to breed, they must pass on their light to their children. And without light,
they will die. I suppose that's all any of us can hope for in the end. That our death has purpose. That we can live on through our children. Well, given another chance, I know what choice I would make. Так, ну ти почекай, ми там ще не пройшли ззаду. Там ще щось зосталося поза нашими очима. Так, а чому мені, до речі, показується вже інший регіон? Так, не треба. Хто гавкає? Правильно, хто гавчить? Так, от тобі і легендарна скринька, до речі. Не дарма повернувся назад. Але хто гавкає, серйозно? Так, легка рунічна атака. А, ні, мені така не подобається. Ну, звісно, типу, перезаряджається швидко. Дає багато стану. Але ні, от оця фігня дає прям дуже багато шкоди, тому я буду її докачувати. А, це цей хрищ, яку треба попасти. Окей, точно. Я звідси попаду? Я думаю, хто гавкає? Ну, власне, мені треба зверху попасти, тоді пішли назад. Ну, блін, трошки потратимо часу, що зробиш. Треба ж все зібрати все-таки. Панство розробники молодці, це все паяли, кляпали. А я не буду пропускати контент. Хріню з гавком. Так, а тепер можна приступати до загадок. Це зараз я не розіб'ю, тому якби без шансів. Ця відростає відразу. І... як я це маю тоді зробити? Щось поки що нові розуміння. Хіба що мені треба скористуватися цими стрілами від Фреї? Магічними. Бо інакше я не бачу жодної можливості це зробити. Хоча, якщо чесно, це буде дивно, якщо це так буде працювати. Так, ну так я тільки дві порву. Цих зв'язки. А що робиться мороз? Просто замерзає і розвалюється. Ну, по ідеї, це повинно спрацювати тут, ні?
Заморозка не спрацювала. Цієї хріні я взагалі тут не достаю. Це теж нічого не дає. І... До того дальнього взагалі не достаю. Дивно. А що мені робити реально? Це я такий тупий, що я не можу це розв'язати? А, чекай, воно кудись сюди треба стріляти. Так, припустимо. Almost there. А, так що тепер ізі все. Так. В цю сторону ще раз. Просто не побачив одну штуку. Все ясно. А як мені подивитися в цю печеру? Блін, там ще не забрав артефакт і легендарну скриньку. Треба туди повернутися знову. Back to the surface then. А, ну ще по суті легендарна скринька. І артефакт. Куда его? Хорош, Кратусей. Used in many of Freyr's blessings, I imagine. Так, ще один арт прекрасно. І скринька. Супер, значить я там все знайшов, по ідеї. Де мені що таке дали? Це віспінг. А, ні, ось що. О, тяжка рунічна атака, прекрасно. Ну, ця мені не сильно подобалася, якщо чесно. Але шкоди воно дає дофіга, якщо так вже дивитись. Include the radius of explosion and double the number of mortars. Окей, добре. Ну, в мене в будь-якому разі ніякої іншої немає, тому вибираємо її. Гра більш казуальною стала. Так вона і була казуальною. Якщо ти про новий God of War. Старий God of War, то прямо той старий-старющий, то теж взагалі слешер. Це зовсім інший стиль гри. Ця вона більше на історію націлена. Ну, в ній є свій. Челендж є, але невеликий, це правда. Типу, якщо хочеш челендж, просто переходиш на найвищий рівень складності, або на вищий, ніж в мене, та й собі маєш. Собі грає на середній там нормально. There once was a blacksmith whose king commanded him to construct a box that could contain all the evils of the world. But no metal could hold such a power. So the blacksmith used the flame of...
Is this a story meant to ease my grief? Perhaps it is just a story. A way to pass the time. I appreciate the sentiment, but, well, your stories, What about my stories? I wouldn't exactly call them a comfort. Fair. Mimir is the better storyteller. Now, don't sell yourself short, brother. You've come a long way from the days of laconic fables. It's okay. Finish your story, Kratos. The blacksmith's daughter was the key to unlocking the box. He died trying to protect her from those who would open it. Well, at least it's a relatable story. Більше старе. Ну. Аж їй просто подобається більше той стиль гри. Бачиш. Мені, якщо чесно, більше цей подобається. Чекайте, а тоді дзеркало для чого? Одне ліве, лишнє. Ще може щось не знайшов. Так, їдь, ну хорош, Кратосій. Та ні, по суті там все зробив. Правильно? Ну да, да. Це найголовніше, що тепер не буде ніякого піску. А юпта. Time to end this storm. Так, одну секунду. Уїхав. Так, і куди їхати нам? А, треба цю медузу відпустити, правильно? Ну все, ізі. If my stories are of no comfort, take solace in knowing you did what you thought was best for your son's safety. Even these creatures know there is little choice for a parent. You are not alone. I'm not, am I? And now neither are they. Wow, didn't know I could get misty. It's beautiful. Нічого не дав, крізь одну прилітають. Дивина та й годі. Thank you, Kratos. Та будь This ласка, land Фрейя. sings once more. We've done good here. Чи тебе пропадуть просто? No rush to leave yet, is there? Who knows what kind of adventures await us in a freshly lit Barrens?
Та нам тут ще багато що треба зробити, слухай. Диви, тут воно і скриньки, і артефакти, і лор, і те, і се, і п'яте, десяте. Зараз ми цим будемо займатися. Першим ділом ми вже розвалимо цю ворону кляту. Так, ладно, зараз пристрілка. Давно не збивав ракети. Так. Та юбта. That's another raven sent to the Tree of the Dead. A Perhaps we- statue of my brother. How quaint. Ферейрес Гіфт. Якісь завдання дали. That's odd. The runes are dark. What purpose does all this serve, other than a testament to my brother's vanity? Difficult to say without an inscription. But it looks like the elves built this place together, light and dark. Which means this would have been their first act of cooperation in generations. A far cry from lasting peace, but perhaps it served as a monument, one that symbolizes the potential for peace. Окей, по-любому буде... А, ось кристалик можна принести. Чи ні? Точно можна переносити, це точно. Так, а ну зараз я відійду на трошки, буквально. Так, продовжуємо наше діло. Так. Во, все. Поїхали. Як мені це розбити, до речі? Мабуть, зверху. Зараз будемо розбиратися з цим всім ділом. Так, а сюди треба відбити... Ага. Ясненько. Так, поставлю. Тепер треба... Оп. Ставлю його назад. Statue may have survived Freya's absence, but a truce clearly did not. Monuments are useless to those who ignore their message. He didn't create a truce through diplomacy alone. His godhood, his very presence is what healed this land and allowed peace to take root. But once he left,
He had to have known what А дякую, дякую. Well, he had good reason to leave. Some jackass convinced his sister to marry a madman. Мімір на себе натякнув. Так, вставляємося сюди. Що нам відкриє? these crystals contain their own light. You're right. Normally we'd have to provide our own. Perhaps slotting a crystal on the opposite side could shed some light on this. You said monuments are useless. Why restore this one? It was hidden for some time. Perhaps now it can serve as a reminder. Aye. Можливо, Nothing да. reminds people of their history like chiseled, well-lit marble. Так, і там випадає ще одна тема. Окей. Третій кристалик. Ну це щоб я міг тут запалити все і повернутися назад. Тоді давай. Це я ставлю на місток назад. Так як цей місток мені вже в сумі не треба, то я заберу звідси. Звучить логічно. Так, а ну ще секунду. Треба одну тему вписати. Так. Так, так. Все. Продовжуємо. That did something. The ring of crystal shards glow. Looks like we can read the inscription now as well. Да, там щось написано. Ладно, може цей In почитаємо. honor of the enlightened one, may his gift of light shine eternal. Gift of light. Подарунок світла, да. In honor of the enlightened one, may this gift shine eternal. May this light serve as a beacon of harmony. May peace endure among the elves, as we forever bask in its radiant glow. Загиб в сенсі знову похорон свят. Співчуваю. Light from the crystals. It is in the sand now. Would you look at that? Freyr's gift endures after all. Or should I say, his presence? Так, новий рунічний сумон, що він робить? Електрична тема, да? Мені не подобається. You are not funny. Співчуваю свят. Even when Freyr was actually here, the peace was fragile. Surely a bit of extra light in the desert isn't enough to make it last. Before I met Faye, I could not imagine a life of peace. After her death, in our travels to Jotunheim, I found peace on my own. It remains my responsibility to make it last. Perhaps the elves will find peace again one day, even without Freyr's guidance. His presence continues to guide them. Whether they realize it or not. Так, я думаю, першим ділом варто було позавершувати все тут. Чекаємо, що якесь нове завдання дало. Окей. Завтра ще пари. Та йо-мою. Так, enhancement of crushing. Що? От дає силу, ні, мені таке не треба, я таким не користуюсь. І це вхід в ту печеру, в якій ми вже були. Freyr,
do you mind picking up that story about your brother? You mentioned a giant had come to Vanaheim to teach you of the Bifrost. Yes, Gerd. Freyr became immediately infatuated with her. He always yearned to wander, and along came someone who could truly show him how. So, wander they did, exploring the world tree from root to branch. But one day, it came time for Gerd to wander away. Enough. We will continue later. Дай би всім балакав. Так, ще одна поема. Там, до речі, воно ворона сиділа, я бачу. А, там треба спалити. Чекай. Що це таке? A phantom! Rogue magic! Aim for the runic core! Bloody hell, look at that thing! Core is weakened! Бий його. Чому так швидко, до речі, вирубив? Core is weakened! А, тепер треба ці теми вбивати. Hurry! Та біжу, біжу. Окей. Це вже цікавіший бос. Тут треба хоч щось конкретно робити. Now, attack the rune! Та йду. Він б'є дуже сильно, якщо чесно. Give yourself an opening, don't waste it! Now, attack the rune! Close in! Attack! Давай. Now, attack! Так, ще одну хрінь знищив, а де ще одну? Де останній? Я не знаю, де останній. Блін, погано. Проблема в тому, що він зараз може вирубити за одну атаку. Nicely done! Keep on it! Бляха муха. Give yourself an opening, don't waste it! А де останній? А, все, бачу. Бачу, біжу, б'ю. Попадай! Це ще не все? Not so intimidating without your springs, are you? Добиваю. Хай на краполях промистався. Well, you
Yet another gift of Fimbulwinter, I suppose. The magic draining out of all of us has to end up somewhere. Так, секундочку. Так, збираємо, що це у нас тут таке. Як далі тепер це відкривати? А, я хотів це спалити. Так, амулет enhancement. Сила і кулдаун, мені поки не треба, нічого не буду міняти. Блін, не достав. Ладно, зробимо зараз трошки далі. Так. Ой. Так, ну тепер теоретично. Не встигаю? Що за дивина? Так, а звідки я тоді маю це зробити? Можна поки з цієї сторони кинути? Ні, з цієї сторони не кину. Да, слайм був потужний, це правда. Ну, мені так я взагалі нікуди не попаду. Так, а як? Я не встигаю просто. Просто-напросто не встигаю. Ближче піти не... А, чекаю, тут же також є зеркало. Все, поняв. Це був затуп з моєї сторони. Отак. Нічого, всяке буває. Правильно. Так. Так. Оп. Все, поїхали. Ще далі обслідувати цю всю тему. Perhaps we can bring these two animals back to Vanaheim, or Midgard even. Becky and Fana could use the company. We have kennels. It would not go well for them. Once a predator becomes accustomed to a land, it is cruel to move them. I suppose you're right. It just seems lonely out here. It is peaceful. They have... Так, тут, до речі, треба бути десь... It is enough. Скарб повинен бути десь. Захований з цієї сторони. І ще біля цієї будівлі. Хорош, Кратосей. Не те, що я хотів вимкнути, але ладно, нехай так теж можна побитись. Ну, та штука дуже багато шкоди наносить. Тільки треба було тримати клавішу, але я не тримав раніше. Воно було таке коротеньке. Так, це в нас власне скарб. Treasure map complete, прекрасно. Так, це ще можна прокачати, так?
Окей. Їхали далі. Ну, тут розрив. A token. A badge of honor. The elves made a few of these. Так, я всі артефакти зібрав, як красав. They'd hang them up outside their dwellings, show their support for my brother. That's В all my розривах brothers зазвичай тяжкі теми Well, we бувають. hang on to them? do what you will. Пустий рівень. Didn't bother taking them when he left. Скільки ти мені завдав з одного удару? Ти прикалуєшся? Так, і цього треба відходити краще. Ай! Рятуй! Оці чуваки, це потужніші, блін. Та куди ти? З одної атаки тупо вклав мені всю хп. Офігеть, чувак мощний. Це як? Так, ну в мене тоді одна здібність була, не цей. Була в кулдауні, тому вони мені могли. Хорош. У мене ще здібність опять на кулдауні. Не, нормально, вирубили мене то, що треба. Ні, я не буду оживляти. Це щось взагалі не то. Тупо з 2 ударів мене вклали, я так не хочу. Зараз ми з тобою поганяємо, чуваче. Відходь зразу, Кратусій. Ну куди, чого ти встигаєш це зробити? Кратус, капець ти медленний. Фрая, не біжи, не треба. Краще перезапущусь, блін. А ти можеш відійти і не застріляти? Як ти багато зносиш? Та це жесть, давай лічи мене. Так, цього можна добити вже. Добивай! Бляха, два якихось незрозумілих недовікінга тупо виносять, бляха, бога війни. Десь таке бачимо, десь таке чуємо. Куди? Відходь, все, стріляємо по ньому стрілами. А, це ще не все. Так, ну це мене не спасе. А, в нього імунітет до...
Вбиваю. Бляха-муха, це було жорстко. Звідки в них така шкода? Це ж нереально просто. Винесли мене перед ногами. Ну ладно, закрили ми ще один розрив зато. Я взагалі не очікував, що він ще переродиться. Ну але ладно. Ми з ними справились. Бо ми жорсткі. Так, що це в нас тут таке? Закрито? Два ключі. That's the beauty of a locked door. It could be anything. Monsters, treasure. Knowing our luck, it'll be a bit of both. Да, Мімір, ти як завжди правий. А, до речі, я ворону забув бити. Давай. Забув бити ворону. Ну, у нас сидить, чекає мене. Freya, getting back to your brother learning to realm travel. I take it the romance with his teacher ended poorly? It did for him. Hold. We will finish later. Давай. Так, і куди ми їдемо? Там ми вже зробили все. Freya, getting back to your brother learning to realm travel. I take it the romance with his teacher ended poorly? It did for him. Freyr was heartbroken and resolved himself to perform some great feat to win her back. He set his aim on the grandest of gestures. He intended to be the first to find the elusive source of Bifrost light. Let this wait. Stay alert. Щось таке. A dawn bloom. You have an interest in botanicals now? Ще якесь завдання. Чуть так багато. Таке відчуття, що цей чувак зараз оживає і дасть мені лящів. Якщо чесно. Ворона. Another sleeping troll, courtesy of the dwarves. Ну ця хрінь тут не просто так стоїть, ну серйозно. До речі, Labor Complete History. Параноя в мене. Та в сенсі параноя. Він прям виглядає, ну дивися, це троль. В нього це троль і в нього ось його ця каменюка біля рук. А що це таке, до речі, що за кружок такий? Типа що. А, десь тут можна знайти ще один ключ. Я впевнений, що з цим тролем ще треба буде побитись. 100%. Це я після того, як пограв в Elden Ring. Я вже думав, що всюди десь буде щось, що мене чекає. Ой, не докину. Перекину. Так, чекай, там треба запалити. Треба запалити. А яким чином? Устаєш? Запалив. У мене немає міни під ноги. World of Tanks близькі ігри. Хорош, пане Дмитро. Вітаю. 7 рівень, наскільки я пам'ятаю, да? Так, десь треба ще одну хрінь запалити. Ага, воно зверху. Окі-докі, окі-докі.
Як тут дістати? А, отак чи? Ну, все ізі. Все-таки ці стріли корисні. Так-то. Ще один ріжок, це вже 2 з 4. Окей. Матільда взагалі це імба. Мінімум на 4-му рівні. Так, а на секунду. Так, поїхали далі. Де ця повозка? Чому вона знову без мене? Lads, I thought death had cured me of my appetite, but damn if I can't stop thinking about the smell of tear stew. Awakened a fair few culinary cravings. But black pudding, haggis and neeps. Oh! Porridge and honey. What about you, brother? Any pre-Fimble winter foods you're aching for? Olives. The hell's an olive? Їхнім балансом навіть краще там плюс між двом рівнем. Ну, до речі, да, це тема, яка краще, ніж у великих танках. Найс, давай, пішли шукати. Behind you, brother! Так, тут замкнено, тому що це треба розбити. Чекай, я зможу так зробити ось, ні? Супер. Так, ти кажеш, ти смокчеш на Ях-Пантері. Ях-Панзер 4. Ой, це 6-й рівень. Ну він такий, звісно, він вафлижний. Прям дуже. Прям дуже вафлижний. Так, це треба спалити, да? Як би це до нього достати? Так. Добре, що тут воно підсвічує тоді, коли я роблю правильний кут. Ніч мощніше за Xbox 360. Я б не сказав, мені здається, що воно не мощніше, ніж Xbox. Так, а мені оце дали, да? Сила, захист. До екстра Dimensions. Ні, таке не хочу. Wisdom, magic, ability to tolerate you for long periods of time. I was going to say brutality. That works. Я кидаю щодо гітарного групування пройтись. Бо це може зайняти багато часу, якщо чесно. Та й плюс я їх проходив вже. Майже всі. Тому хз. Так, ми тут ще не, значить, одну цю не вбили.
Воно, скоріш за все знаходиться там. Я ще десь ключ не знайшов. Де ключ знайти? Freya, returning to the story of your brother, you said he made it his mission to find the source of Bifrost light. He did indeed. And he succeeded, although Ага, quite by все, accident. знайшов. Freyr believed he navigated best while fortified by a potent blend of Vanir herbs. When he wandered, he wandered. And he managed to wander from the World Tree directly into the Lake of Souls. Set that Як не aside даю for їй now. нормально дорозказувати цю історію. Заходимо. Something is coming, and it's not happy. Ти хто таке? Та коли ти відходиш від них отак? Давай отак, треба похилитись тут. Ну, дуже багато хапашки просто. Ой-ой-ой! Я мав нема чим похилитись навіть. О! Вбив мене. Дракон з другої частини, як приборкати дракона. Ну, в принципі, трохи похожий. Ладно, в мене була неповна хпшка. Я пару разів затупив і пропустив удар. Ну нічого, зараз ми його розвалимо. And it's not happy. Та що ж таке?
Ой, больно. Nie, no kurde. Nintendo Switch на Mortal Kombat не грав, запускати треба інтернет. Чи нам МК-11? Я не знаю, я не грав. Тому не підкажу. Блін, неприємно 2 рази програвати бус. Something is coming, and it's not happy. А він стане морозиться взагалі. Він тільки загорітися може. Ну я не знаю, пане Дмитро, я не помощник якби. Для інтернету треба дати інтернет. Давайте вчи вітро. Та куди ти? Добивай його, все. Кінець кіно, шукайте двері. Your guess is as good as mine. Imprisoning a drake. Can't decide whether to be impressed or horrified. Either way, it is over now. Нормально, завалили в кінці кінців. Грейвел Беллі. Нема вже цю Грейвел Беллі. Амулет Enhancements. Піларуни, окей. Унікальний ресурс. Broken Magic Wand for decrease personal resources. Що це таке? Зуби дракона. Окей. Така тоді ще одна ворона, ще одна скринька і... Ще щось undiscovered. Де я міг це пропустити? Дивино. Дай кобічині. Їхали рулити. Там я все знайшов. Тобто це десь тут назовні. I wonder if these two are the descendants of the Gulan he brought here long ago. That explains how they got to the desert.
Another gift for the Dark Elves. Claire, that story before of your brother. You said he wandered from the World Tree to the Lake of Souls. It's true. The elves had never seen anybody come out of the lake before, so it got some attention. Oh, that is bloody hilarious. Так. Чекай, мені здається, що треба просто перед цим рулем щось зробити. А що там було? Ну це лор-маркер по-любому. Питання, де воно з'явилось? А, ось оце воно. The casualties cost, think of large number and double it, ta-ta-ta-ta-ta. Close the word to many verbs to count before I put them to sleep. I doubt any would be in a better mood after getting slapped with a rosin relic. Rosin relic. Imagine being stuck in the same position for any period of imprisonment overseas, but just... No more for now. Focus. Нічого тут і немає. Окей, ну з того, що я вичитав, його просто якби заточили в камінь. Тепер питання, де ще одна скриня? Ще одна скриня, ще одна ворона, і що ще зосталося? А, ну скриня і ворона осталось, і щось undiscovered. Claire, back to the story of your brother. You said the elves... Причому це Нурнір чест? Це той, до якого треба повмикати оці штучки. It's true. I don't know whether he worked his charms at that point or they just assumed him to Аж be a там great забрав? deity. But of course, he hadn't made this journey in search of Да, забрав. responsibility, so he didn't stick around long. Привіт, Каріна, Enough привіт, talk що for ми now. тут? Be ready. Проходимо. Проходимо God of War. Не знаю, чи захочеш собі спойлерити. Мабуть, не сильно. Ну, де що міг не зробити? На це гнітить. Я де щось провафлив. Ну, що ж якась хрінь, я туди не підходжу. А в тебе як справа? Що це таке? Якась недомогилка. Самі зіграв тому що... Ну, пане Дмитро, на жаль, в деяких іграх це так і працює, що тобі треба інтернет, щоб пройти одиночну кампанію. Гра, над якою я працював, не виключення. Там, на жаль, треба завжди бути підключеним до сервера. Та й таке. Де я міг провафлити скриню? І ворону. Привіт, Поліна, привіт, вітаю. Ти не будеш собі спойлерити, окей, окей. Дякую тобі, також гарного вечора. Де я провафлив скриню? І ворону. Хтось бачив десь ворону і скриню? Де вони можуть бути? Окей, тут я ще просто дві речі не відкрив для себе. Тут, понятне діло, що я провафлив. І тут також. Там магаз є десь. Скриня і ворона. Скриня і ворона.
Так, привіт, пане В'ячик. Бачу, ти видалив повідомлення. Добрий. Добрий. Прям приходьте, прям під кінець стріма. От ви, звісно, видумщики. Справа нормас. Проходимо гру. Шукаю, де я міг провафлити одну скриньку, Норніра і одну ворону. Та й думаю, це де воно ділось? Діти, куди вас подіти? В дубцю запхати, чортиком запхати. Правильно? Неправильно, зі так робити не можна. Блін, мене непокоїться те, що немає чогось у відкритому доступі. Щось ще undiscovered. Що я міг не відкрити? Прохід кудись? How these two pups end up yoked to the sled? Ever try flying in a sandstorm? I imagine Freyr Ви showed що the dark дивилися аніме? elves Та that де ви Gulon бачаєтеся keeps все them окей. full of clouds. Я жартую. They must have found У вас new особисте uses for життя, them і once чую, the sandstorm arrived. причому там я I взагалі. imagine they're now bred to aid in traveling the surface. Правильно. Вибачатись не треба. Головне, що вам було добре, там всі дивилися аніме і все таке. Правильно? Я вважаю, що правильно. Freya, will you continue that story about your brother? He swindled into Alfheim, became a legend, and left? Essentially so. Still, the legend of his manifestation was Продавець не passed along попередив. through Ну, the ages. так його діло It продати, even endured звісно. after the Great Division, remembered by light and dark elf alike. So when at last he returned, he was uniquely situated to gain the trust of both sides and help to create a truce. The problem was, both sides trusted only him. So the peace could only last as long as he stayed around to keep it. Нехай не знаю, And куди with the мені йти. long war dragging on without an end in sight, I suppose making any kind of peace was an irresistible notion for him, even if it meant having to rule. Зараз чисто прокатаюся, під всі стіни подивлюсь, може я десь щось провафлив, ну це ж капець. Канікули 5 днів, супер. Відпочинеш, подивишся аніме. В'ячик, як твоє здоров'я? Ти прийшов, питаєш, як справи, а про себе нічого не кажеш. Не передбачено, коли без компа виходить. Ти там поправляйся. Без комп'ютера важко жити. По собі знаю. Батьки не попросять поприбирати, чи вже приготувати щось їсти. Так прибирати, слухай, це ж не цілий день, це не як в школу пиляти, там 8 годин проводити, ну окей, не 8-6. Прибирати, якщо приготувати, це як за дякую, не знаю, за спасибі. Коротше, хезаде ця скриня. Хезаде та ворона, я не бачу, типу, не знаю, хоч в очі мені стрельнуть, я не бачу. Ні ворони, ні скриньки. І цього undiscovered, я взагалі тоді не маю поняття, куди ми маємо ще тоді зайти. У нас буде discovered. Тому давай тоді будемо звідси випилюватися. Це вже, в принципі, можна буде завершувати на цьому стрімі, котрий йде годину 56 хвилин на даний момент. А ще в школі ночував, та ну ти що? Там за партою неудобно спати. Все в порядку, тільки випустить в понеділок і вівторок. Вона з мною кудовку слідкує. Молодець, Моно. Молодець, Поліна. Я стрім почався двіж. Да, вже почали люди писати, вже все, вже стрім не треба завершувати. Так, а ти розкажи, чим ти захворів, як з тебе таку гаразду? Що случилось? Ладно, зоставимо тоді на потім цю хрінь. Реально, я не знаю, де там ще може щось лежати. Я ніби по всіх локаціях побігав. Навіть того боса якусь рунічного завалив. Тут також дві речі я ще не відкрив. 9 ході. Ну, в цілому в мене локація на 72% відкрита. 100. Ця локація на 45. А, бо я сюди пройти не можу. Окей, це Ванахейм, це там, де сидять. Асгард взагалі на 0.
А я не думаю, що тут взагалі щось буде. Так, це власне це. Власне дерево. Ютунхейм на 0%, ми там нічого не зробили. Свартельхейм. 51. Блін, це я так багато чого не понаходив. Ojejku. Треба буде сюди вертатись якось. Да. Мідгард, Муспельхейм, Нільфхейм. У Нільфхеймі тут тільки легендарні скриньки і ворона. Тут, до речі, є одна ворона десь, а я її не побачив навіть, прикол. Так, і Муспельхейм це, власне, вогняний світ. Хорошо, ладно. Будемо тоді зберігатись. Все, і потрошки виходити. Return to main menu. Так. Да, не забуваємо прожимати вподобайку. Це точно, що ти правильно кажеш, Поліно. Так, тоді вмикаємо background. Так, тільки у Святика немає особистого життя, це він чилить на стріму 24/7. Ну, Святик, дивись, в мене теж є особисте життя, але я ж чилю на стрімах. Як тобі такий аргумент? Дякую, що прийшов, пане Денис. Також тобі бажаю гарного вечора і ночі. Чуть можна буде святкувати 5000 підписників. Да. Я б був дуже радий, якби це 5000 підписників були прям живі активні люди, а не люди, які там випадково клікнули в рекламу і все. Ну, але що ж. Є як є, потрошки розвиваємось. До речі, якось перегляди так добре падають на цю гру останню, яку я проходжу, Фез називається. Переглядів багато, вподобайок мало, це мені не подобається. Але ладно, то таке. Да, Святику, всьому свій час. Святик відданий тобі. Святик, респект тобі. Ладно, на цьому вже тоді будемо завершувати. Всім велике дякую за перегляд. Не забувайте, як вже казав, тиснути вподобайки, пишіть коментарчики, не забувайте. Раджу, до речі, подивитися оцю грулю, яка виходила, називається Фес. Дуже цікаво і дуже прикольно, 2D-шно. Така мікрореклама. Да, жаль, що прийшли пізно, це точно. Ну, що ж, буває всяке. Рома і Корян також бажаю гарних вихідних. Дякую, передавай їм також. І цей. Передавай їм, щоб вони не закінчувались. Передавай їм, щоб вони жили з тобою щасливо і довго. Отак. Ладно, ще раз всім велике дякую за перегляд. Бажаю добраніч і до нових зустрічей. Завтра на стрімічу. Покида.